Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі. Ladies and gentlemen, welcome to Schellera Aeronautical Diamond 5. Як ви вже, напевно, здогадались, ми у Бельгії, в Брюсселі, в самому серці Європейського Союзу. За моєю спиною Європейська комісія. Саме тут запроваджуються санкції стосовно Росії за повномасштабне вторгнення в Україну. У це важко повірити, але у 40 хвилинах від цієї самої точки розташовуються цілих 2 заводи з виробництва сталі одного з найбагатших російських олігархів. У це важко повірити, але ці заводи працюють і сьогодні. 13 березня 2025 року, на 4-му році повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І зовсім неймовірним видається той факт, що Володимир Лісін одночасно виготовляє сталь тут, у самому серці Європейського Союзу, і там, у Росії, для російських військових. У розпорядженні нашої редакції опинилися закриті дані про контракти Новолипецького металургійного комбінату Володимира Лісіна з російською оборонкою за весь 2024 рік. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку підписатись під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу, бо ми починаємо. Липецьк, Росія. Новолипецький металургійний комбінат. З початку повномасштабного вторгнення Новолипецький металургійний комбінат продовжує постачати на російські оборонні підприємства електротехнічну сталь. Це незамінний елемент для виробництва компонентів балістичних та крилатих ракет, зенітно-ракетних комплексів, безпілотників та інших видів озброєнь. Без такої сталі неможливе виробництво енергосистем для десятків видів озброєнь. І саме НЛМК є єдиним її виробником в Російській Федерації. У розпорядженні «Української правди» опинились внутрішні бази даних заводу, які доводять, що з початку 2022 по кінець 2024 року НЛМК поставив електротехнічної сталі 22 підприємствам військово-промислового комплексу Росії на загальну суму щонайменше 130 мільйонів рублів.
На виробництво ракет. Виробниче об'єднання «Стріла». Приладобудівний завод «Тайфун». Московський машзавод «Авангард». На виробництво безпілотників. Концерн КМЗ. Казанський завод «Електроприлад». Завод «Ізумруд». Для виробництва бойової авіації. Уфимське агрегатне виробниче об'єднання. Омський науково-дослідний інститут приладобудування. Для виробництва зенітно-ракетних комплексів. Правдинський радіозавод. Іжевський електромеханічний завод «Купол». Радіотехнічне підприємство «Ратеп». Липецький механічний завод. На виробництва РЛС та РЕБ. Уральське виробниче підприємство «Вектор». Володимирський завод «Електроприлад». Марійський машинобудівний завод. На підприємства, пов'язані з ядерним озброєнням. Всеросійський науково-дослідний інститут технічної фізики імені Забабахіна. Виробниче об'єднання «Сєвєр». Приаргунське виробниче гірсько-хімічне об'єднання. Сибірський хімічний комбінат. На виробництво інших видів озброєнь. Барнаульський патронний завод. Верхньоуфалійський завод «Уралелемент». Науково-виробниче об'єднання «Електромашина». Майже всі ці підприємства російського військово-промислового комплексу перебувають під санкціями Європейського Союзу, адже майже всі застосовуються для вбивства українців та окупації територій суверенної держави після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Друзья, срочно на вышке, только что по телеге Киев. Дорогой, жичи обстреляны. Все легли! Легли! Легли к зданию и легли дальше от стекол! Але власник Новолипецького металургійного комбінату і друга за статками людина в Росії Владимир Лісін – єдиний російський олігарх, який продовжує забезпечувати російську військову машину і який і досі не перебуває під санкціями. Колхоз идет собрание. Совет председатель говорит, что, вы знаете, у нас проблема посевная на носу. А кузнец запил. Запил кузнец, надо что-то делать. Ну, какие есть предложения? Ну, поднимается самый продвинутый, говорит, давайте его отправим на лечение. Он говорит, ну, какое лечение? Посевная на носу. Кто будет ремонтировать? Один кузнец, все, пропали. Других же нет. Какие еще предложения? Кто-то говорит, давайте его лишим премии квартальной. Он говорит, ну да, 3 детей. Он сейчас просто пойдет в соседний колхоз, и мы тоже потеряли. Один же человек, вы что, дай что-нибудь получше. Он говорит, давайте в морду набьем. Ну, ребят, вы что, 40 лет мужику набить морду, он просто развернется и бросит все работать. Так же тоже нельзя. Ну, тянется рука, говорит, а давайте его изнасилуем. Ну, председатель разводит руками, вы что, с ума посходили? Что за предложение? Ну, тянется вторая рука, говорит, а давайте изнасилуем тракториста. Он говорит, почему тракторист? А у нас их 2. Мы иногда таким образом принимаем решение. Я вам сейчас расскажу конкретный пример. Из нашей практики. Значит, все прекрасно понимали, что... Володя, ну сказал бы про доярку хотя бы. Ну, что ты все... Куда вас тянет? Не успел дойти. Що ранок 14 березня, містечко Ля-Дюв'єр. Саме тут розташовується основний металургійний актив російського олігарха Володимира Лісіна. І зараз
Ми до нього під'їдемо і познімаємо. Тут потрібна коротенька довідка. За моєю спиною один з бельгійських заводів, співвласником якого є НЛМЛК російського олігарха Володимира Лісіна, придбав цей завод Лісін у 2011 році. А в 2024-му, тобто в минулому році, третьому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну, за даними Євростат, Бельгія імпортувала слябів, це напівфабрикат металургійного виробництва, такі величезні плити, з яких потім робиться прокат. Так от, в 2024 році, за даними Євростат, Бельгія імпортувала цих от слябів з Російської Федерації на 657 мільйонів євро. І що найцікавіше, Володимир Лісін чи не єдиний російський олігарх, який і зараз не перебуває під санкціями Європейського Союзу. І якщо вам цікаво, наскільки масштабна присутність Володимира Лісіна і його металургійного бізнесу тут, у Європі, то близько 60% імпорту до Європи за останні 3 роки – це ось ці російські сляби. 60% – це більше половини. Зливаємо відео з дрона, бо, як правило, європейці не дуже радіють висвітленню бізнесу, який вони ведуть попри усі заяви про підтримку України, стільки, скільки треба, боротьбу з Росією і так далі. Цей бізнес, на жаль, продовжується, комусь вигідно металургія, комусь нафта, комусь газ скраплений. Все, я приклався, поїхали на наступний завод. Через 200 метрів на кільці поверніть на 5-й з'їзд.
Зараз ми під'їхали до другого заводу Володимира Лісіна в Бельгії. В передмісті Брюсселя НМЛК Клабек. За даними Євростат, лише в минулому році в Бельгію приїхало цих слягів, заготовок для металургії на суму 650 мільйонів євро лише за один рік, лише в Бельгію, лише на 2 заводи Володимира Лісіна. В передмісті Брюсселі Володимира Лісіна, який досі не перебуває під санкціями Європейського Союзу. Чомусь, можливо, це якось пов'язано з тим, що в нього великий бізнес на території, зокрема, цієї дивовижної європейської країни. Постачання з Росії на бельгійські заводи Лісіна відбувається з порту Санкт-Петербург до порту Гент у Бельгії. І на підтвердження цього факту редакції «Української правди» також вдалося дістати докази. Зараз на ваших екранах ви можете бачити фото, зроблені тиждень тому у бельгійському порту нової партії металу, який прибув з Росії. Цілком очевидно, що санкційна політика стримування могла б зупинити російську агресію в Україні або хоча б уповільнити її. Але оскільки за моєю спиною розташовується завод НМЛК «Клабек», який належить російському кремлівському олігарху Володимиру Лісіну, який, судячи з того, що ми чуємо, дуже активно працює і сьогодні, 14 березня 2025 року, на 4-му році повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ця політика використовується неефективно. Варто також додати, що окрім Бельгії, заводи НЛМК Володимира Лісіна на сьогодні працюють в Італії, NLMK Verona is part of NLMK Europe. Та у Данії. Большая радость, заслуженная гордость на лицах людей. Гордились комбинатом, гордились собой. Это не про деньги и не про амбиции. Быть первым – это про любовь к тому, что делаешь. И про желание сделать больше. А знаете, что мы видим? Возможность. Мы видим будущее, команду, видим цель – стать лучшими в мире.
Это история о том, что вместе с тобой мы можем стать лучшими в мире. Ты готов? Лучшими в мире? Да это так круто! Стратегия 2022. Время твоих возможностей. Відповідно до бази даних декларації ПДВ, яка є у розпорядженні нашої редакції, в Росії вона має назву «Відомості з книги покупок про операції, що відображаються за минулий податковий період» та «Відомості з книги продажів про операції, що відображаються за минулий податковий період». Підприємство «Новолипецький металургійний комбінат» з 2022 і до 2024 було постачальником московського машзавода «Авангард», на якому виготовляються ракети С-400. С-400 активно і у великих кількостях застосовуються Росією під час повномасштабного вторгнення в Україну. Сьогодні зранку вчергове ворог завдав ракетного удару. Нам вже відомо, що це була ракета С-400. Знаєте, у нас увага до С-300 і до С-400 з'явилась тільки тоді, коли вперше по Києву їх застосував. Я ж вам щойно казав, вже півроку вся прифронтова зона під ударом цих ракет. Сталь від НЛМК Лісіна отримує і Липецький механічний завод, який виробляє зенітно-ракетний комплекс «Тор». У наявній у редакції базі зафіксовані поставки Новолипецького комбіната і на оборонне підприємство «Стріла», яке виробляє крилаті ракети «Онікс» та «Малахіт». Також комбінат Лісіна забезпечує виробництво БПЛА «Орлан-10» на Казанському заводі «Електроприлад». І це лише невелика частина тих російських озброєнь, які виготовляються за допомогою НЛМК Владіміра Лісіна. НЛМК, який лише у минулому році лише у Бельгію поставив російського металу на більше ніж $500 мільярда євро. Друзі, якщо ви хочете, щоб ми мали змогу знімати і робити більше ось таких матеріалів, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це усіх. Ми вже у Києві. Зараз у столиці України повітряна тривога узагальнимо. Громадяни тих країн, куди і досі на 4-му році повномасштабного вторгнення Росії в Україну продовжують їхати продукти гірничо-металургійного комплексу Російської Федерації, навряд чи знають про цю обставину. Адже публічно представники урядів цих країн декларують боротьбу з російською агресією. Наприклад, Польща вже невдовзі може запровадити обов'язкову військову підготовку у зв'язку із загрозою з боку Росії. А ось на ваших екранах Балкер К'яламі, який ввечері 17 березня заходить у порт польського міста Гданськ. Повінця завантажений російськими слябами. Прибув він з Санкт-Петербурга. Оскільки у редакції «Української правди» вже були непорозуміння з польськими правоохоронцями через зйомки матеріалів про торгівлю Польщі з Росією зерном, цього разу ми просто знайшли онлайн-камеру у порту Гданська. Також нам вдалося знайти джерело у порту Гданська, яке змогло зафіксувати розвантаження російського металу у Польщі.
Щоправда, сляби, які ви бачите на своїх екранах, прибули не з комбіната Владіміра Лісіна, а з Нижньотагільського металургійного комбінату, який належить, увага, російському підсанкційному олігарху Роману Абрамовичу, який, на відміну від Лісіна, перебуває під санкціями Європейського Союзу, але його російський метал – ні. Бо метал, яким Роман Абрамович, як і Владімір Лісін заливають Європу, має ціну нижчу за ринкову. До речі, за інформацією джерел «Української правди», у порту Гданська далі ці сляби поїхали у Чехію. А яку ціну за повномасштабне вторгнення Росії змушена щодня платити Україна, європейських чиновників, схоже, цікавить в другу чергу. Адже публічних пояснень, чому Владімір Лісін та його заводи і досі не під санкціями, і чому російський метал і досі їде з Росії в Європу, немає. Ми дуже сподіваємося, що не опинимося в скрутному становищі, в якому нам доведеться перевіряти, чи діє 5-та стаття Статуту НАТО. Але ми повинні виходити з того, що Росія хоче перевірити нас і дати випробуванню єдність Заходу. Ми говоримо про те, що це може статися у 2030 або 2029 році. Чи виходите ви дійсно з того, що ми зараз говоримо про цей часовий період? Цей часовий проміжок ґрунтується на дуже надійних даних, але, звісно, він також залежить від конкретного розвитку подій. Тож, якщо воєнний конфлікт в Україні затихне раніше, то, звісно, усі ресурси, як матеріально-технічні, зокрема озброєння, так і кадрові, призов до армії, зможуть створити загрозу для Європи набагато раніше. І тоді також можливо, що конкретна загроза, шантаж з боку Росії щодо європейців, може статися раніше, ніж ми розраховували. Я не хочу зараз називати жодних дат, але усе взаємопов'язано. Швидке закінчення війни в Україні дасть змогу росіянам використати свою енергію там, де вони дійсно хочуть, а саме проти Європи. Dort einzusetzen, wo sie eigentlich haben wollen, nämlich gegen Europa.